А я вважаю, має бути мобілізація справедлива. В першу чергу добровольці, хто готові йти воювати за Україну. В першу чергу ті, хто пройшов гарячі точки, ті, хто має досвід бойових дій, кого не треба вчити тримати зброю. Ну і, звичайно, всі ті тилові криси, які отут сидять, міліціонери, судді, прокурори, всі повинні через АТО пройти. Хочете отримувати? Хочете в 40 років на пенсію виходити? Хочете по 5-7 тисяч гривень пенсії отримати? Ідіть туди, ідіть на фронт, ідіть на передову. А то вони виходять 40 років на пенсію, тисячі гривень рибуть пенсії, а Україну на Донбасі зрадили 90% ментов, прокурорів і суддів. Зате кожен рік просили, дайте, дайте, дайте. І тільки хабарі на базарах можуть брати. На фронт дармоїди, отуди покажіть, які ви герої. А всі, хто відмовляється йти в АТО, усі, хто відмовляється йти на війну, погони знять, пенсію забрати і ногами під зад на вила винесе. І все. Не треба нам такі захисники. Якщо вони бояться йти і захищати Україну на Сході. Легко захищати Україну у Львові. Тут самооборона справиться. Самооборона показала, що вони і без міліції здатні захистити. Для чого нам 500 000 міліції? 40 тисяч СБУ, 250 тисяч армії, 30 тисяч прокурорів. То йдіть, паразити, і захищайте країну. 23 роки грабували країну. Тепер прийшла ваша черга віддати країні свій обов'язок. А не отих молодих хлопців, яких учить треба стріляти. Згадували за олігархів. Немає олігархів. Олігархи тоді, коли красти, тоді вони олігархи. А як захищать країну, вони всі поховались. Вони на Мальдівах, на Канарах. І вони мільярди, які вкрали, вони не хочуть ділитися з народом. Тому наше завдання – дайте мені владу, дайте 226 голосів в парламенті. Я їх підвішу, а так і витрушу все, що в них є. І все піде на людей. А не вони при банді Януковича, Донецькі, керували всією країною. Донецькі бізнесмени, ці так звані, грабували країну. А тепер і своїми награбованими грошима, олігархи, дай прості ті, хто тут, вони сидять по тилах, ждуть, поки на нашому горбу вони знову повернуться, щоб далі грабувати. Ні, хлопці, шари вже не буде. До влади на Донбасі треба привести патріотів, які сьогодні звільняють Донбас. Чому сьогодні ліється кров на Донбасі? Я вам скажу. Бо 23 роки ми віддали Донбас на відкуп самому собі. Там зневажали українську мову, українські символи, українську державність. Що в Слов'янську? Звільняємо Слов'янськ, я приїжджаю. Першого, кого бачу, ІО мера Слов'янська Самсонов, регіонал. Я питаю, ти де Щур був? Я на лікарняному був. Кажу, а чого сесію не зібрали? У вас із 60 депутатів міської ради 48 регіоналів. Ви чого не зібрали сесію? Ти чого сидів із Гіркіним і з Пономарьовим в президії? Ти чого не засудив терористів? А от я на больничному був. А діти в тебе є? Є, каже. А чого діти на фронті не були? А ні за границею. Отак, їхні діти поза границях, а наші діти повинні там життя класти. І вони, отакі Самсонови, вони знову йдуть до влади. Так от якщо регіоналівська банда, після того, коли наші хлопці поклали життя за звільнення Донбасу, прийде до влади, це буде зрада світлої пам'яті полеглих героїв. Вони покликали на нашу рідну землю ворога, російського окупанта. І я не можу зрозуміти, чому людина, яка хоче виїхати в Америку, бере грін-карту і їде в Америку. Чому людина, яка хоче виїхати в Європу, бере шенгенську візу і їде в Європу. У нас тільки дивина. На Донбасі ті, хто хочуть виїхати в Росію, вони кличуть Росію сюди. Да мотайте в Росію. Чукотка, Магадан і все інше. Місця всім хватить. Але чого ви ворога кличете на нашу землю? Тому я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про позбавлення українського громадянства сепаратистів. Всі, хто зрадив країну, забрати українське громадянство. Забрати!
Вони не мають права носити на серці паспорт український, коли вони ненавидять країну, коли вони отримують за рахунок державного бюджету пенсії, зарплати, лікують дітей. І вони ненавидять всіма фібрами душі Україну. Ненавидиш, їдь з України. Не принось сюди нам кров, не принось нам сльози. Поки путінських миротворців не було на Донбасі, в нас там 23 роки був мир і спокій. Як тільки з'явилися миротворці, в нас збивають там сотні наших солдат. Вони підступно, як терористи, вони збили пасажирський літак. Невинні 300 людей. Але весь світ нарешті побачив, з ким ми воюємо. Бо до цього Меркельша, бабушка Меркель, домовилася, яка вона фрау, бабушка. Вона вже бабушка. Домовилася з Путіним, сидять на газовій трубі, домовилися, вирішили там за рахунок України гешеф свій зробити. Вони розказують, ви там домовляєтесь з терористами. А чого ви з терористами не домовляєтесь? Чого Путін не домовляється з терористами? Чого ніхто в світі не домовляється? А нам вони пропонують домовлятися з терористами. То я вам, люди добрі, скажу так. Якщо ми з ними почнемо про щось домовлятися, у нас в Донбасі буде друге Придністров'я. Це заморожений конфлікт на десятки років. Заморожений. Тому ми його сьогодні маємо розрубати, цей гордій вузол. От я дивлюся, недавно у Бердянську брали, оціми руками взяв сепаратиста, мера Стаханова, який організовував референдум сепаратистський в Стаханові. І він здав всіх подільників, починаючи з Єфремова. Єфремов разом з Болотовим збирали мерів міст, організовували референдуми і бабки платили. І тому завдання сьогодні Єфремова посадити, забрати недоторканність і посадити, а не ходить морда красна така. Ніяк не влізе те, що крадуть. І він ходить нам лекції читає і називає наших героїв, наших бійців фашистами і нацистами називає. Оці Симоненки і Єфремови. Недоторканність забрати, каталажку посадить і не дати, щоб утекли. Якщо втечуть, я Авакову і Наливайченку сказав, якщо Єфремов утече з України, кладіть заяви. Значить, ви ні на що не здатні. Так чи ні? Бо зараз на дострокових парламентських виборах буде вирішуватися, як житимемо далі. І хто прийде до парламенту. Я хочу, щоб прийшли нові люди. Я прошу вас, люди добрі, я знаю, що всі ви мене поважаєте. Але я один там, як риба об лід б'юся. Дайте мені 226 голосів у парламенті. Дайте в оці руки. От. І ви побачите, що ми наведемо там порядок. І тому підтримуйте від Радикальної партії список і кандидатів по округах, щоб жоден щур не проскочив перефарбований. Регіонал чи комуняка, чи пристосуванець. Молодь до влади, нових людей до влади, патріотів до влади, героїв Майдану до влади. Так чи ні? Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Солдат Ляшко військову присягу на вірність українському народові склав. Вітаю вас, складання військової присяги, солдат Ляшко, проти до строю. Служу українському народові.